50 років на чернігівській сцені і понад 100 різнопланових ролей. Актриса Чернігівського академічного театру імені Тараса Шевченка Любов Колесникова запевняє, вона щаслива і як жінка, і як мати, і як бабуся. І відбулася як професійна акторка. На 70-му році життя має звання заслуженої артистки України і безліч інших регалій. Родом із села Острів, що на Житомирщині, вона дівчинкою виконувала тяжку працю на селі, але марила сценою. Робота, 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 і братик на плечах маленький. Але я ще умудрялась бігати вовруч в 13 років в Народний театр. Я дуже хотіла бути артисткою. Розпочинала свою професійну кар'єру в Ніжинському театрі. Там зіграла багато ролей класичного репертуару. Показує світлини того часу. Це її незабутні ролі. Катерина в одноіменній виставі за поемою Тараса Шевченка, Наталя в драмі «Лимерівна» за твором Панаса Мирного. Серед улюблених ролей із репертуару Чернігівського драматичного театру – Мавра у виставі «У неділю рано зілля копала», Гордиля у «Циганці Азі». Ось іще моя роль, яку я дуже люблю. Я вже її граю. Було мені 55 років, коли була прем'єра. Це вже 15 років я граю. Кликати Лимериха за двома зайцями. Я коли одержую роль, наприклад, цю чи цю, я вже не сплю ночами. Я так передрімала і шукаю відповідь. Що я тут мені треба зробити таке, щоб вона не була схожа на ту? Кожна роль, як частинка її душі, переймається і драматичною, і трагічною, і комедійною роллю. Головне, каже актриса, показати повний образ на сцені, аби глядач повірив у силу характеру тієї чи іншої особистості, яку грає. А це нелегко і забирає багато сил та енергії. Але жити без сцени не може, особливо зараз, в період карантину, коли театр вимушений тимчасово не планувати вистав. Ось зараз не працюю трошки, так мені важко. Мені треба кудись дівати своє, своє нутро. Треба щось робити. Дуже тяжко актрисі, дуже тяжко. Але рятує всі ситуації те, що її запрошують зніматися в кіно. В цьому році вона зіграла роль Палашки у серіалі «Спіймати Кайдаша». Нещодавно грала Неонілу в «Агентах справедливості» і ще декілька ролей в інших фільмах. Радості в житті додає її сім'я, діти та онуки, а особливо маленький Тимошка, якого виховує здебільшого сама. Прошу у Бога, Боженька, дай їм всім здоров'я. І мені дай здоров'я, щоб мій Тимошка виріс. Її поважають колеги, артисти театру, розповідає про Любов Колесникову художній керівник та головний режисер Чернігівського академічного театру імені Тараса Шевченка Андрій Бакіров. Він вважає її перлиною театру і має надію, що її головна роль іще попереду. Вважаю і впевнений в тому, що її ще такі найпотужніші здобутки, не дивлячись на те, що вона і лауреат премії за імені Зеньковецької серед акторок України всіх, і отримала звання, слава Богу, і задіяна в репертуарі, але все рівно щось таке важливе, головне в неї ще попереду. Про те, що її головна роль в майбутньому, впевнена і сама Любов Колесникова. Головне, каже, вірити в це.